Шістдесят чотири. Шістдесят. чотири. ЗАПеречення один. ЗАПОР Єдна. Я не розумію цього слова. Ні розумієм тому слову. Я не розумію цього речення. Ні розумієм тей вече. Я не розумію, що це означає. Не розумієм візнам. Вчитель. Учитель. Ви розумієте вчителя? Розумієте учителеві. Так. Я його добре розумію. Ано. Розуміємо добре. Вчителька. Учителька. Ви розумієте вчительку? Розумієте учительке? Так я її добре розумію. Ано. Розумієм її добре. Люди. Людія. Ви розумієте людей? Розумієте людям? Ні, я ja їх не дуже добре розумію. Ні, не розумієм ім вельми добре. Подруга. Приятелька. Ви маєте подругу? Маєте приятельку? Так, маю. Ано мам. Дочка. Цера, Ви маєте дочку? Маті церу? Ні, не маю. Ні, не мам.